Виявилося, що в моделі V3 571G це платформа LA7912P. Метод має бути робочим і для інших моделей. Щоб скинути пароль, потрібно перемкнути два піни під оперативною пам'яттю, які так і підписані YOTSMOS 1, так як на BIOS-PWU.org немає виробника Acer. 1. Вимкніть ноутбук, вийміть батарею, відкрийте нижню кришку, вийміть модуль оперативної пам'яті. 2. Під оперативною пам'яттю буде два піни з написом YOTSMOS 1. 3. Далі нам потрібно замкнути ці два піни або маленькою викруткою, або пінцетом. Я знайшов інструкцію, в якій сказано, що треба 1 хвилину тримати, але хватить 10 секунд. 4. Вставте модуль оперативної пам'яті, батарею та кришку. 5. І включіть ноутбук. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Інсту, ставимо подобайку, комент, не соромтесь також питати про ноути та компи.